Після того, як на цьому місці встановлено найбільший в українській сільській місцевості пам'ятник футбольному м'ячу, місцевій команді програвати якось не гоже. Сьогодні тут офіційно відкривається сезон новий. Тож на відкриття і вирушаємо. У Первозванівці футбол полюбляють. Під час матчів на місцевому стадіоні збирається ледь не все село. Завжди приходжу на футбол, щоб вболівати за свою команду, тому що я фанатка своєї команди і вони завжди перемагають. Для мене це великий успіх і для мого села. Вболіваю конкретно, не минаю футболу. І на виїзді буваю, і тут вболіваю постійно. Прийшла боліти за наших первозванівських. Ми часто ходимо, вболіваємо дуже. Ну, думаємо, побідить краще. Сильнішими у звітному поєдинку виявилися господарі. Але спочатку коровай учасникам підняття прапора лунав навіть командний славень ФК «Вікторія». Потім підопічні Олександра Рядних забили 5 голів у ворота суперників. Карлівчани ж відповіли лише 2. Процентів на 90 зберігся кістяк команди, який виступав в минулорічному чемпіонаті. Добавилося 3 гравця. Тричі у звітному поєдинку відзначився новобранець команди Дмитро Нечипоренко, двічі Андрій Яковенко. У підсумку 5-2 перемога Вікторії. Матч важкий. Спасибі, звісно, команді, всі допомогли, не тільки заслуга самого мене, всі 11 гравців, навіть ті, що на заміну виходили. Ну, матч удався, побіда за нами. Якби я сам, я б не мог би забити 2 гола, правильно, це командна гра. Ну, а так, я думаю, якісь тренування дають, опит, який вже пройшов. У зимове міжсезоння президент Вікторії інколи подумками навіть хотів припинити фінансування команди. Дуже велика нагрузка на одну людину. Футбол – це зараз удовольствие таке не з легких. Але вболівальники нашого краю цього не дозволили зробити. Команда вже бренд не тільки Чутівського краю, а й нашої області, то будемо тепер вже ж тільки йти до перемоги. Буде нелегко, але ми до цього будемо, бажання в нас до цього йти є. 2 матчі, 2 перемоги. Отже, команда з Первозванівки поки що повністю виправдовує свою назву, але попереду ще весь чемпіонат. Володимир Голубничий, Дмитро Панченко спеціально для полтавських телевізійних новин.